Соціально відповідальний бізнес. Підприємство KSG Agro, що вирощує свини на Криворіжжі, передає щоденно до 500 кілограмів свинини військовим та в лікарні регіону. На м'ясокомбінаті, де переробляють м'ясо, побувала знімальна група відкритого. Щоденно на м'ясокомбінат у Дніпрі привозять за 300 голів свиней, аби забезпечити м'ясом провідні супермаркети області, а також військові частини та медзаклади. Як зазначив голова ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов, сьогодні кожен на своїй передовій наближає перемогу України. З самого початку війни підприємство Strong Trade працює без вихідних, 7 днів на тиждень. Ми забезпечуємо харчами Збройні сили України, лікарні та їдальні, в яких безкоштовно харчуються наші співмешканці. Коли йде війна, ніхто навіть не розмірковує, навіщо це потрібно. Ми маємо змогу це робити, ми це робимо. Тільки сонце сходить, на підприємстві стають до роботи декілька десятків фахівців. Реберця, стегна, сало, гуляш, ошийок – усе свіже. Кожен день дві машини привозять нам живих свиней. Далі процес переробки. Кожен день ми десь приблизно біля 20-25 тисяч кілограм переробляємо до кінцевого продукту. Після того, як свинину переробили, її фасують. Обвальчики обвалюють свинину і потім через віса воно сюди проходить і вакуумірується, свіже прямо на обвалі. Як воно завакуумірується, м'ясо йде на магазини, всі супермаркети, все, і солдатам допомагає м'ясо. Спочатку війни Росії в Україні бійцям та в лікарні області відвантажили 10 тисяч кілограмів м'яса. Дана машина предусмотрена для зняття шкури з шкурорізної частини. Далі ця грудина йде на магазини. Шкура окрема частина теж продається по окремості. Свіже м'ясо по точках допомагають транспортувати волонтери. На підприємстві кажуть, загалом з початку війни переробили 150 тисяч кілограмів м'яса. Також практикують продуктові набори для соціально незахищених верств населення та сімей захисників. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».